Корисні властивості винограду відомі вже багато років. Вивчати і застосовувати їх почали ще стародавні лікарі. Користь і шкода від нього вивчені досконало, і варто зазначити, корисних властивостей у нього набагато більше. Виноград – це в першу чергу корисний, тонізуючий і загальнозміцнюючий продукт. Найкорисніша речовина виявлена в свіжих ягодах. Ця речовина уповільнює зростання злоякісних пухлин. Користь винограду беззаперечна, проте є певні протипоказання щодо його вживання. У людей с заболеванием желудочно-кишечного тракта имеет ограничение в том, что не более 10-12 ягод употребляется в пищу без кожуры и семечек, которые могут способствовать вздутию живота. Корисними виявилися і кісточки винограду. У них виявили вітаміни А, Е, К, а ще масла, які допомагають омолоджуванню організму. Виноградні кісточки активно використовуються косметологами при виготовленні омолоджуючих препаратів. Не менш корисна і шкірка винограду. Як грубий продукт, вона допомагає очистити кишечник і вивести з організму шлаки. Але чи можна вживати виноград усім? Также виноград нужно употреблять с осторожностью больным с сахарным диабетом за счет высокого содержания глюкозы и сахарозы. Світлий столовий виноград має сечогінну властивість, тому його можна застосовувати для очищення нирок і виведення каменів з жовчного міхура. А от найбільша кількість корисних речовин була виявлена в темних ягодах. Відсоток вмісту у них чудодійного ресвератролу набагато вищий, ніж у світлих виноградинах. Доведено, що він знижує ризик захворювань серцево-судинної системи на 40%, а його регулярне вживання збільшує термін життя на 2-3 роки. Сам по себе виноград содержит очень много точно так же аскорбиновой кислоты и других микроэлементов, поэтому его можно употреблять в пищу смело. Единственное, что этот фрукт не употребляется натощак, так как он способствует выработке желудочного сока. Середня калорійність плодів винограду становить приблизно 65 кілокалорій на 100 грам. Не рекомендується поєднувати його з жирною їжею, молочними продуктами та алкогольними напоями. Також високий вміст цукру негативно впливає на зубну емаль, тому після вживання винограду бажано прополоскати порожнину рота. Отож, смакуйте цей корисний осінній дар, проте будьте обачні, адже ваше здоров'я у ваших руках.